навчаються, працюють зараз новорічні свята. Діти, які опинилися в життєво складних умовах, тобто, на жаль, вони є, їх багато, і наш центр в Києві один такий. Всі дітки і центри, була евакуація, виїхали за кордон. Тобто, а центри, які раніше розміщували дітей, там наразі для переселенців вони відкриті, і там проживають для дорослих і для дітей. А один такий центр на весь Київ тільки наш. А у вас багато діток, допустимо, які приїхали з яких переселенців чи вас? Були в нас переселенці, було 25. Ми їх розмістили до Кочої Водиці. Вони там на повному державному отриманні. А зараз у нас теж багато дітей, 44 дитини на сьогоднішній. І наших же ж дітей майже 80 знаходиться в Німеччині. Тобто вони, як все буде добре, до нас скоро повернуться. Якщо закінчиться війна, діти повернуться сюди.